і фінансувати це. Let's mark us! Білі ворони літають на EdCamp Ukraine. Слухай, а може і ми станемо білими? Тоді не варто обманювати себе і намагатись стати візуально схожими на білих ворон. Ось візьміть цю книгу, і тоді вам стане все зрозуміло. Існують головні сенси, за допомогою яких кожна ворона може стати білою. Перший сенс – це синергія. Синергія – це чудо, яке твориться, коли всі роблять свій внесок до якоїсь справи, не думаючи лише про винагороду. Разом ми кращі і сильніші, ніж поодинці. Щастя. Щастя – найкраще живлення. Щастя робить складне простим, а тяжке – легким. Зростання. Пізнання – справжня чеснота. Воно цінне само собою. Неперервне навчання – невід'ємна частина життя. Без нього ми повільно скочуємося до безмістовного існування. Це ж треба. Ми стали білими і зможемо нести сенси доброго суспільства у кожен куточок України. Проте стати білою вороною – не кінцева мета. Головне – відкривати найкращі світлі сторони в собі і в дітях, яких ми ростимо. Творити у школі простір довіри, гідності, безпеки і переносити його у наше суспільство. Дайте крила своїй внутрішній білій вороні.